снова включайтесь, потому что 4 часа дня, а значит, мы с вами будем сейчас заниматься правильным правописанием, грамматикой украинского языка и просто снабжать свой мозг полезной интересной информацией, ведь это Сані Лавіка и стартап-шоу. Розшукуються перспективні стартапи? Бери участь у IDEA-X, реєструйся на IDEA-X.Nescafe.com.ua і позмагайся за 100 тисяч гривень стартового капіталу для свого проекту від Nescafe 3 в 1. И дальше у нас много полезного сайта, где быстро проверять можно свое правописание. Лайфхаки, как подумки перетворити, ой, проверить правильность того или иного слова. Про это будем спілкуватися с Наталкою. Вона уже у студии и надихает нас на правильное мовлення. О! Наталя Клименко, співзасновник проекту «Мова. ДНК нації». Це онлайн-ресурс, на якому креативно викладено поради, правила та управи з правопису української мови. Наташ, скажи, пожалуйста, твой проект, который вы создали, он вообще создан с волонтерскими своими усилиями, идеологией, или это все же есть в планах заработок? Бизнес никогда был на первом месте. Это было все-таки желание делиться знаниями украинской мовы, чтобы украинская мова стала модной. Это моя такая велика мрія. Ми розглядаємо, в принципі, комерціалізацію цього проєкту для того, щоб він міг розвиватися далі. Але все ж таки тут не питання заробляти гроші, а просто, щоб люди мали змогу більше вивчати мову. Ну, у вас є на сайті кнопочка «Пересилати деньги». Так, люди трошки допомагають. Насправді, ми дуже за це їм вдячні, навіть за невелику допомогу. В своїй команді хто чим займається? Ти – чоловік-муза, чоловік, який думає, скоріше, как так. Все должно выглядеть. Муж, скорее всего, ты говорила, что художник. Он художник, он арт-директор в рекламной агенции працює, он створює все эти картинки. Я придумаю тему, текст, роблю вправи, а він все малює. А мій брат зробив нам сайт, займається його технічною підтримкою і працює над мобільним застосунком. Наталка, у тебе були приклади, наприклад, коли ти сама помилялася з тими самими русизмами? Так, звичайно. А можеш навести приклади? Ну, насправді, я щодня борюся сама з собою, тому що я виросла в місті, де говорять суржиком. І тому от моя мова – це результат моєї кропіткої праці, тому що я щодня, можливо, там знаходжу наголос, який потрібно говорити не чорнослив, а чорнослив. Я коли про це дізнаюся… Як? Справді? Так. Так, дуже багато людей дивуються, але насправді так. І в мене цих помилок теж дуже багато, але от треба працювати, пильнувати. Я зі школи пригадаю такий приклад. Ми навіть там жартували завжди. Ось ця скоромовка, ченчик-ченчик, як там, ченчик-ченчик, невеличкий, ага. На ченчику червички, шапочка-кінчаточка. Доброго вечора, дівчаточка, опа! Хто такий ченчик? Нам ніхто не пояснював. Ми просто ржали під час цього віршика. Так, дуже багато і фразеологізму, коли люди, наприклад, ми дамо якийсь фразеологізм, люди не розуміють одне з цього слова і запитують, що це значить. А насправді дуже от є така група фразеологізмів, які вже одне слово застаріло, воно не використовується, але от разом в фразеологізмі це має якесь значення. Тому ага. Тут теж, можливо, воно вийшло вже з вживання. А які помилки можна ще знайти, наприклад, у шкільних творах забавних? Там дуже багато чудесів, мені здається. Одна з помилок – це коли російськомовні фразеологізми намагаються перекласти українською. О-о-о! Там «льод тронувся». Да. «Лід зрушився». Ну, він не зрушився, а крига скресла. У нас є свої дуже прикольні фразеологізми. Наприклад, там «не переборщить». У нас не переборщити буде, а передати куті мед. А що, як можна перекласти бісиків пускати? О, пускати бісики – це мій взагалі улюблений фразеологізм. Це кетувати, загравати очима. Тобто Лавіка пускає бісиків. Нічого собі! А хлопець, наприклад, якщо йому подобається дівчина, то він може смолити халявки. Загравати. Ну, це він завжди робить, чесно кажу тобі. Чесно кажу. Будете ли ви робити приложення, яке буде на мобільних телефонах? Робимо. Я сподіваюся, що вже майже на фінальній стадії скоро буде. Це буде виглядати як ігра? Так, буде багато уваги вправам, коли люди можуть навчатися і дізнаватися свої помилки, і картинки, нагадування про них. Так, от я окрім ресурсу «Мова ДНК нації», якими ще можна користуватися саме онлайн-ресурсами? По-перше, є прекрасний проект «Безкоштовні курси з української мови». Там можна записатися і ходити на зустрічі, навчатися. Є такий ресурс, як «Словопис». Студенти університету Бориса Грінченка записують різні відео про малознайомі слова і розповідають.
розповідають про них. А ми знайшли ще декілька ресурсів. Один з них – це академічний тлумачний словник. Це sam.in.ua. Дуже легко запам'ятати. Ще раз повторюю, записуйте, а саме sam.in.ua. А також словарі українського язика онлайн lcorp.ulif. Да? Це класний ресурс. Да? Ага. Я хочу подякувати Наталці. Дякую за вашу суспільну працю, за вашу дійсно корисну справу і за ДНК нації, яку ви створили та просуваєте далі у суспільство. Да, вірно, тому що спасибо, дійсно дуже важливо. Плануєте розширятися, приходите ще к нам, будете розказувати багато всього цікавого. Хочеться, щоб люди грамотно не тільки мислили, але також ще й говорили. А вместе з нами ми обіцяємо, що ви будете мислити несколько шире. Це вже 100%. І нестандартно, тому що в Україні будуть запускатися електромобілі. А также вообще будем говорить, кстати, и о стоимости электромобилей. Говорят, что это будет реально для нас уже вот совсем скоро. Лаются, тоже подобается хлопец на имя Джош Хартнет. А также мы будем музыкально развиваться вместе с хором из 300 андроидов. Вот так. Тоже развиваемся далее. За 60 минут мы снова в студии М1. 5 часов ровно, до встречи!